Що сьогодні масово святкують іспанці? Де з'явилася нова картина Бенксі? Та хто поцупив різдвяні подарунки в американських поліцейських? Про це та інше далі в нашому огляді. Негода в Європі. Іспанія, Португалія і Франція потерпають від шторму Фабієн. Це вже другий ураган у регіоні за останні 4 дні. За цей час стихія забрала життя 9 людей. Потужний вітер пошкодив лінії електропередач, тисячі осель залишилися без світла. До того ж, після рясних дощів почалися повені. Крилата чума. У Сомалі й Ефіопії найбільше за останні чверть століття нашестя сарани. Комахи винищили 70 тисяч гектарів посівів і пасовищ. Через це жителям Африканського Рогу загрожує голод. Фермери просять владу і міжнародну спільноту допомогти у боротьбі зі шкідниками. Лихо спричинили нещодавні зливи і повені в регіоні. Вони прискорили розмноження сарани. Кілька сотень людей зустріли схід сонця біля Стоунхенджа. До стародавнього мегаліта з'їхалися шанувальники язичницьких культів і звичайні британці. Так, за традицією, відзначили день зимового сонцестояння. Вважається, що саме тоді у північній півкулі починається астрономічна зима. Світловий день триває лише 8 годин, а минула ніч була найдовшою в році. Іспанія святкує. Там оголосили результати найбільшої у світі лотереї – «Ель Гордо». Її проводять уже понад 2 століття. Сподіваються зірвати джекпот майже 3/4 іспанців. Тож урочистий розіграш влаштовують у Королівському театрі в Мадриді і транслюють по національному телебаченню. Призовий фонд у лотереї – більше 2 мільярдів євро. На МКС триває підготовка до Різдва. Астронавти записали відеопривітання із прийдешнім святом і розказали, як влаштовуватимуть космічний бенкет. Із землі їм передали всі необхідні атрибути – костюми і панчохи, в яких треба ховати подарунки. А ще улюблені страви і напої – копчену рибу, кекси з родзинками, яблучний сидр і какао. Дірка замість зірки. У Вифлеємі з'явилася нова робота вуличного художника Бенксі. Митець зобразив традиційну різдвяну сцену з немовлям Ісусом. Тільки замість Вифлеємської зірки над яслами Христовими – отвір від снаряда, як символ конфлікту між Ізраїлем та Палестиною. Побачити роботу Бенксі можна в готелі, що розташований поруч зі стіною, яка розділяє території ворогуючих сторін. Чужий серед своїх. Поліцейські у штаті Масачусетс виявили злодія у своєму відділку, який крав різдвяні подарунки. Ним виявився службовий собака на ім'я Бен. Пес цупив подарунки, які копи збиралися передати дітям із бідних родин. На гарячому Бена впіймали за допомогою камер спостереження. Королівська кулінарія. Британська монарша родина приготувала різдвяні пудинги для військових і ветеранів. Куховарили Єлизавета II, її син принц Чарльз, онук принц Вільям і правнук 6-річний Джордж. Керували процесом шеф-кухарі Королівського британського легіону. У деякі десерти поклали 6-пенсові монети, які знаменуватимуть успіх у прийдешньому році.